У перший день Нового року Чернігів вийшли прибирати Дід Мороз та Снігуронька. Так творчо і святково працівники комунального підприємства АТП-25-28 підійшли до своєї роботи. На сторінці у Фейсбук комунальне підприємство розмістило відео і фото, на яких переодягнені у святкові костюми працівники прибирають центр міста. Чернігівці, які це бачили, із захопленням фотографувалися з новорічним десантом. На ранок після святкування бригада прибиральників полювала чимало порожніх пляшок і недопалків, які чернігівці кидають повз урни. Але це значно менше, ніж їм доводилось вивозити в доковідний період. Адже на площі цього року не було виносної святкової торгівлі.